Зруйновані центральні доріжки, купи землі та будівельних матеріалів. Такий нині парк ювілейний в Черкасах. У соцмережах розгорілася дискусія щодо законності та доцільності такої реконструкції. Містяни б'ють на сполох. Місце для родинних прогулянок перетворилося на руїни. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти. Як тільки розтанув сніг, доріжки у парку «Ювівейний» згорнули трактором, а сміття та каміння так і лишили. Такі дії комунального підприємства «Дирекція парків» у соцмережах розкритикували та назвали вандалізмом. Проте керівник установи наголошує, це не вандалізм, а ремонтні роботи. Нині підприємство змінює покриття деяких алей. Раніше тут була асфальтобетонна суміш. З роками вона втратила якість, тому було ухвалено рішення покласти нову тротуарну плитку. Цей проєкт був начатий ще в попередньому році, а більша частина проєкту була зроблена, просто коли дійшли там буквально кілька метрів до питання влаштування плитки на доріжці між літнім кінотеатром і дитячим майданчиком, виявилося, що та основа, яка там є, вона надзвичайно неякісна. Це блямби, просто шматки бетону, які частинами закопані в парк. Тобто на нього класти не можна. Маючи всі документи, через скандал в інтернеті дирекція парків пройшла вже 3 перевірки. А от відвідувачі парків не відчувають незручностей через ремонт. Одноголосно запевняють, їм подобається, що парк осучаснюють. Ми тут рядом працюємо і по можливості, якщо є погода і час дозволяють, гуляємо. Приємно то, що потихеньку робляться якісь роботи по благоустрою. Хотілося б, звичайно, щоб більше, але розуміємо ситуацію, обстановку в країні. Комунальне підприємство «Дирекція парків» запевняє, цю ділянку завершать ремонтувати через 20 днів. Тоді містяни зможуть оцінити оновлену алею. Яна Вимаренко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.